зараз у Харкові теж луна повітряна тривога. Хочу сказати, що да, приблизно 11 години були нанесені нашим противникам удари по середмісту Харкова, а також по індустріальному району міста Харкова. Що стосується цих вибухів, то були каби по середмісту, і як кажуть зараз спеціалісти взривотехніки, що були дві ракети С-300 по індустріальному району, внаслідок чого зруйновані гаражі, вибиті вікна в житлових будинках по центральній частині міста, і розтрощений вщить приватний будинок теж по центральній частині міста. Що стосується індустріального району, то там були дві ракети С-300, як я вже казав, спалахнула пожежа на одному з виробничих підприємств. Крім цього, взривною хвилею пошкоджено дуже багато вікон приватних будинків харків'ян. Дуже важка ситуація щодо напруги, електропостачання, введені дуже жорсткі графіки відключень, і електроенергії не вистачає, тому запитана критична інфраструктура, що стосується житлових будинків, то подається по графікам, але графіки зачастую не витримуються, бо просто не вистачає напруги. Ніхто не буде, не буде виїжджати і тікати. Так всі чудово розуміють, що це ПСО, воно налаштоване на те, щоб люди, знаєте, хвилювались, щоб вони були такими збентеженими. І тому всі харків'яни чудово це розуміють. Але хочу сказати, що сьогодні всі, що кажуть, що нам необхідно перш за все закрити небо над Харковом. І це завдання сьогодні номер один для всіх. Тому що нам потрібно, щоб не було таких страхливих випадків, як був тої ночі і напередодні. І зараз для нас дуже важливо, щоб у нас з'явилася сучасна система протиповітряної оборони, яка б унеможливлювала приліт шахедів і ракет, які, на жаль, сьогодні долітають до міста Харкова. Цілеспрямовано ворог руйнують нам енергетичну інфраструктуру міста, і ми сьогодні не розуміємо, як ми будемо далі, на якому світі ми будемо. Поки що на теперішню годину буде працювати метрополітен так, як він і працював. У час пік ми маємо можливість потяги пускати з інтервалом до 10-12 хвилин. Що стосується всього дня, то ми маємо можливість до 20 хвилин будуть інтервали потяга. Будуть запущені всі ті ж тролейбусні маршрути з автономним ходом. Вони у нас є і будуть теж працювати. Але хочу підкреслити, що це декілька маршрутів, які довозять людей з віддалених районів міста Харкова до станції метрополітену. І крім цього, буде працювати громадський транспорт. Це наші муніципальні автобуси, які, як завжди, працюють в таких умовах.